Хуйський замок на Закарпатті охоронятиме кіт в обладунках. Пам'ятник під такою назвою з'явився біля підніжжя фортеці у Хусті. Скульптура – це один із тих елементів, який ми вже на завершення, враховуючи роботу ковальства в рамках ярмарки, ми вирішили, що дуже доречно буде залишити ще додатково такий слід якоїсь скульптури, який ми можемо виготовити і встановити десь уже на підніжжі або по дорозі Замкової гори. Автор композиції – Роман Гайдельбахер. Розмір пам'ятника – 180 сантиметрів. Розповідає про зародження такої оригінальної ідеї. Ідея сама виникла дуже спонтанно. Це ми були на одному мероприємстві в Хусті, а так як ми займаємося реконструкцією, ми багато ходимо по замкам, то була ідея, потрібно було зробити дещо, щоб не вбивались загальні концепції, то ми придумали дещо. Ми сиділи, думали, і нам прийшла інформація на очі, що першим комендантом замка був Домінік Мачка, і ми таки поняли, це буде кіт. Образ кота в обладунку другої половини 14 століття пов'язаний з іменем першого відомого коменданта фортеці Домініка Мачки, згадка про якого датується 1353 роком. Вирішили робити кота, тому що кіт – це, Мачка – це кіт. І ми його зробили, думали, як би це все зробити, так як я коваль-реконструктор, треба було щось зробити таке, щоб воно було і цікаво, і виглядало по-середньовічному, а не просто якесь фарбоване золотом щось незрозуміле. То вирішили робити це все з нержавійки, щоб воно виглядало так брутально, красиво. І взяли за основу обладунок 14 століття. Цікава деталь – забрано шолома – гундгугель. З німецької перекладається як собачий капюшон. Одним із найпопулярніших зловісних образів у фольклорі були саме песеносці. Дехто вбачає в них татар. Хуський замок захищав не лише соляний шлях, а й навколишні землі, у тому числі і від татарських набігів. Зокрема, гарнізон фортеці у 1717 році розбив 12-тисячну орду. Шолом – меч та морда кота виковані з нержавіючої сталі. Це дає змогу не фарбувати, а залишити в голому металі, що підкреслює брутальність та красу металу. Все інше зроблено зі звичайної сталі та пофарбовано, щоб запобігти корозії та акцентувати увагу на основних елементах. Це було цікаво. Я, в принципі, навчався на художньому, але скульптури я так ще професійно не робив, тільки на завдання. Є одна ідея на наступну скульптуру. Ми вже, одна з ідей є продовжувати цю тематику хуйського мацюра. І, ідея є, подивимося, як все буде. Чому обличчя котика, обличчя Мачки. Це пов'язано із одним із тим охоронців, який був у складі тодішньої адміністрації замку. І прізвище якраз підводило Мачка у закарпатському діалекті. Воно якраз і підводило до того, давати обличчя людини, це би було можливо звично, а так дуже багато запитань. Пам'ятник виготовлено у межах заходів міжнародного проєкту «Лєско і Хуст. Історія – це наша сила», що фінансується ЄС. Дуже це приємно, тому що ми висвітлили майже ці події на найвищому рівні. Довели десь до наших земляків ті історичні події, які були в минулому, але ми разом з цим зберігаємо сьогоднішній час і прокладаємо собі дорогу в майбутньому.